Шановні колеги, шановні друзі, я дуже радий цієї можливості звернутися до всіх вас, звернутися саме до кожного. У мене є бажання, є бачення і є амбіція. Є амбіція створити, причому створити разом з вами, дипломатичну службу, справжньою європейською дипломатичною службою, такою, якою ми можемо пишатися, якою Україна і кожен українець може пишатися. У нас є багато ідей. Я впевнений, що нам потрібно пройти через важливі реформи. Це не будуть тільки мої реформи і моє бачення. Я вважаю, що як наша робота є спільною справою, так і реформи також є спільною справою. Говорячи про це, працюючи кожен день і проводячи ці реформи, я покладаюсь абсолютно на кожного. І у мене є декілька ключових принципів, за якими я буду працювати далі. По-перше, це результативність. В тих умовах, в яких знаходиться зараз Україна, ми маємо працювати на результат. Не на процес, а саме на результат. По-друге, я хочу дати кожному, абсолютно кожному, більше свободи, але одночасно більше відповідальності. Ми усунемо абстрактне дублювання. Ми не будемо кожен раз писати до роботи, до виконання і так далі. Це займає багато часу і має дуже мало сенсу. Ми зрозуміємо, що кожен несе відповідальність і кожен може і повинен впливати на зовнішньополітичні рішення, брати участь в їх реалізації, брати участь в їх виконанні. Кожен повинен мати ідеї і здатність їх реалізувати. Нам потрібна креативність. Ми не можемо залишатися дипломатичною службою такою, як працювала 50 років тому. Кожна ідея, вона дуже багато чого варта. Тому ми запровадимо особливий механізм комунікації з керівництвом МЗС і зі мною особисто. У мене буде окремий емейл, до якого буду мати доступ тільки я. Кожен з вас може запропонувати будь-яку ідею, яку ви вважаєте вартою, для команди, яка буде просувати реформу МЗС. Кожен з вас може поділитися також будь-якою думкою зі мною особисто. Це може бути думка щодо покращення роботи. Це може бути думка про те, яким чином нам більш послідовно досягати наших цілей. І досягти цих цілей можна тільки в команді. Кожен відділ, кожен департамент, МЗС тут, але також кожне посольство, байдуже де воно знаходиться, в Канбері, в Буенос-Айресі, в Москві, в Оттаві, в Вашингтоні, має відчувати себе частиною єдиної команди. Вона має бути єдиною командою в реальному часі. Ми не можемо реагувати і приймати рішення за день, за два, за три. Ми не можемо обмінюватись дипломатичними нотами, як це було в 19 столітті. Ми живемо в іншому світі. Ми живемо в мережевому світі, в світі мереж, в світі взаємодії одного з одним. Ми живемо в тому світі, в якому існують соціальні мережі, які мають стати реальним інструментом дипломатії, реальним інструментом кожного з нас. Тому ми всі одна команда. У нас всіх є одна мета. У нас є чітка мета створити унікальну європейську дипломатичну службу, яка буде працювати на демократичну, європейську, єдину соборну Україну. Я особисто зроблю все, щоб ви могли покластися на мене, на свого міністра. Я буду особисто покладатися на кожного з вас. І я хочу чітко сказати, хто хоче і може працювати, хто хоче чомусь постійно навчатися, хто хоче бути присутнім в медіасвіті, хто хоче не боятися камери, не боятися соціальних мереж, не боятися відповідальності, не боятися складних, але цікавих рішень,
не боятися йти вперед. Я підтримую особливо кожного. Але кожен, хто не здатний працювати за цих умовах, в цій команді, має розуміти, що він не має обтяжувати друзів і колег. Тому єдина команда, результативність, креативність, налаштованість на результат – це наші чіткі принципи. Давайте спробуємо використати час, який у нас є, для того, щоб стати дійсно справжньою європейською дипломатичною службою. Покладаюся дійсно на кожного. Дуже дякую. Слава Україні!